Є розуміння, що 23 серпня стартує чемпіонат України. Зараз йде затвердження календаря виконавчим комітетом. Робота по всіх організаційних питаннях ведеться дуже активно. Виконавчий директор УПЛ Євген Дикий розповів про підготовку до старту нового футбольного сезону. Поки узгоджуємо деталі, але можу сказати точно, матчі проводитимуться на території України, без глядачів, з дозволу місцевих військових адміністрацій та з обов'язковим дотриманням всіх правил безпеки. Трохи деталей про новий сезон розповів міністр спорту Вадим Гудсайт. Друзі, привіт! З вами футбольний канал Котеначо, і сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему, а саме про камбек українського футболу. Стартує новий футбольний сезон в Україні наприкінці серпня. Поки що нас оточує більше запитань, аніж відповідей, але точно відомо, що у новому сезоні на нас чекає чимало новинок. Яким буде формат змагань та де проводитимуться матчі? Як будуть дотримуватися правил безпеки та який алгоритм дій у випадку повітряних тривог? Які команди стартують в УПЛ та першій і другій лігах? Хто буде транслювати матчі? Про ці та інші питання ми поговоримо у сьогоднішньому випуску на каналі Котеначо. На даний момент відомо, що новий сезон прем'єр-ліги стартує 23 серпня, у День державного прапора України. Це підтвердив міністр спорту Вадим Гудсайт. Рішення про початок нового сезону було прийнято разом з президентом та прем'єр-міністром України. Буде дуже складно, але проводити внутрішні чемпіонати можна тільки з обов'язковим дотриманням всіх правил безпеки. Матчі будуть проводитися на території України без глядачів на трибунах, а поруч зі стадіонами повинно бути бомбосховище. Зараз Українська асоціація футболу відпрацьовує всі можливі питання безпеки у тих регіонах, де є можливість для проведення матчів. Буде тільки 5-7 хвилин, щоб за цей час всі перемістилися в укриття. Виконавчий директор УПЛ Євген Дикий ще раніше пояснював про алгоритм дій у випадку повітряної тривоги. Протокол безпеки проведення змагань уже відпрацьовано і враховано всі дії під час проведення матчу. Куди йти під час повітряної тривоги, скільки чекати у сховищі. До прикладу, якщо пауза у грі триватиме до 30 хвилин – це одне, а якщо довше, то це вже інший порядок дій. Одразу буде прийматися рішення – догравати матч чи переносити його на іншу дату. Повітряні тривоги під час матчів точно будуть, ніяк не уникнути вимушених пауз посеред гри. Але і в такій ситуації можна придумати цікаві нововведення. Наприклад, облаштувати в бомбосховищі невелику студію, де експерти будуть не тільки розбирати моменти з матчу, але й брати інтерв'ю у гравців і тренерів по гарячих слідах. А можливо, навіть заходити в імпровізовану роздягальню, щоб показати глядачам залаштунки футбольного матчу. Звичайно ж, краще б взагалі жоден поєдинок не зупинявся і не було ніяких повітряних загроз. Але із цієї ситуації можна знайти різні цікаві способи виходу. Яким буде новий формат УПЛ та які клуби зіграють у новому сезоні? Відомо, що чемпіонат пройде за класичною схемою – 16 клубів зіграють у 2 кола. Замість Десни та Маріуполя, за якими забронювали місце у прем'єр-лізі, візьмуть участь Металіст та Кривбас. Поки що невідомий календар змагань, а також міста і стадіони, на яких будуть проходити матчі, але це питання вирішиться вже найближчим часом. Є тільки попередня домовленість, у яких містах будуть проводитися матчі УПЛ. Це Київ та область, Львів, Ужгород, а також розглядають теоретичну можливість грати в Тернополі та навіть у Рівному. З'явилась інформація, що деякі поєдинки можуть пройти за межами країни. Це стосується клубів-учасників Єврокубків, які можуть за обопільною домовленістю зіграти матчі чемпіонату за кордоном, але тільки у той період, коли вони беруть участь у Єврокубках. А що ж до першої та другої ліг? Відомо, що очікується новий формат змагань, а 12 серпня на конференції ПФЛ стане відомий склад учасників ліг. У першій та другій лігах планують назбирати по 16 команд з розділенням на дві групи по 8 клубів. Враховуючи велику кількість команд, які не зіграють у сезоні 22-23, частина минулорічних представників третього по силі дивізіону перейшла у першу лігу. А ось у другій лізі будуть кілька нових колективів, які до цього грали у аматорському чемпіонаті України. Орієнтовна дата початку сезону – кінець серпня, початок вересня. Де можна буде подивитися матчі української прем'єр-ліги? Тут також все заплутано. Канали «Футбол», які були офіційними трансляторами минулих сезонів, припинили мовлення. Наразі є декілька претендентів на трансляцію матчів УПЛ – «Мегого», «1+1» та «Сетанта Спортс».
Фаворитом у боротьбі за тендер називають саме Сетанту, яка безкоштовно транслювала на своїй OTT-платформі матч Динамо-Фенербахче. Але нещодавно з'явився ще один крутезний інсайт. Зараз всі активно говорять про створення проєкту UPL TV. Для цієї цілі УАФ хоче залучити кошти від УЄФА. Можливо, саме зараз в українській прем'єр-лізі нарешті вийде сформувати єдиний телепул. А де б вам було зручно дивитися матчі УПЛ? Напишіть свої варіанти у коментарі. Окрім нового телетранслятора, у новому сезоні УПЛ команди будуть грати офіційним м'ячем від компанії Puma. А титульний спонсор Vibet підтвердив готовність до продовження співпраці з прем'єр-лігою. Якщо підбити підсумки, то такі новини не можуть не тішити прихильників українського футболу. Звичайно, зараз футбол відійшов на другий, а то й на третій план, але давайте не будемо себе обманювати. Всі ми скучили за нашою рідненькою прем'єр-лігою. Для всіх нас футбол може стати справжньою розрадою і віддушиною у цей непростий час. З нетерпінням чекаємо на повернення футболу в Україну. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на наш канал. До нових зустрічей на Котиначо!